Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про донорську акцію «Студенти Дніпра заради перемоги». У гостях нашої студії – менеджерка молодіжного центру Дніпра, заступниця голови громадської організації «Студентство Дніпра» Марія Волошина та голова комітету організації студентського парламенту університету імені Альфреда Нобеля Єлизавета Скопець. Вітаю вас. Вітаємо. Розкажіть, будь ласка, що це за акція, для чого вона, з якою метою? Ця акція організована студентством Дніпра, ініційована університетами нашого міста і тими студентами, що зараз перебувають на території нашого міста. Вона називається «Студенти Дніпра заради перемоги». В чому ж мета? Мета, звичайно, в тому, щоб ми всі разом змогли допомогти Збройним силам України. Ми збираємо на автівку для студента, що зараз захищає нас на передовій. Він такий студент нашого віку, хочеться якось допомогти, і ми намагаємося це робити, як ми можемо це робити. В чому суть проєкту? Разом з Біофарма Плазма ми збираємо плазму і таким чином донатимо кошти. Чому важливо це робити саме з іншого боку, не з боку нашого проєкту? Тому що з плазми також виготовляють ліки, які не можна виготовити іншим шляхом. Тому що просто немає такої ще можливості, і хіміки не навчилися це робити. Ці ліки також допомагають нашим Збройним силам, і паралельно з цим ініційований проєкт допомагає збирати кошти, щоб зібрати автівку для Збройних сил України. Цей військовий сам до вас звернувся, чи ви просто його підтримували, зв'язок з ним і якось знаєте про потреби? Дивіться, у нас є дуже багато зараз студентів, що перебувають в лавах Збройних сил України. Було дуже багато варіантів, куди саме відправити, яка допомога. Ми дуже багато думали зі студентством, на що саме збирати. Але коли ми дізналися про ситуацію, що вони потребують автомобіль, ми зрозуміли, що це буде, напевно, трошки складніше, ніж те, що ми планували до того. Але вони його потребують, є потреба саме зараз. І якщо ми дуже швидко зберемося і це зробимо, то ми зможемо закрити там потребу і допомогти цьому студенту і його підрозділу. Пані Лизавета, розкажіть, чому це важливо, в чому саме суть і чому актуально саме зараз? Тому що студенти міста Дніпра та взагалом студенти, в них нема великої зарплатні, вони не на великих должностях, вони студенти. Тому ми знайшли альтернативний спосіб допомагати ЗСУ, а вже ж студенти можуть допомогти не тільки донорством, а ще ж донатами, ще зборами та іншим. Але це альтернативний спосіб допомогти, тому що якщо не зараз, то коли? Війна триває, і чим швидше ми це зробимо, тим швидше війна закінчиться. Звісно. Пані Марія, коли почалась ця акція, коли стартувала, і з чого саме? Ця акція розпочалася 4 липня, розпочалася з підписання меморандуму між сторонами, що ініціювали цей проєкт у Біофарма Плазма, і вже перші студенти змогли долучитися до цієї акції, здати свою плазму і започаткували такий волонтерський рух донорський в нашому місті. Це наші місцеві університети? Наші місцеві університети були представники з різних університетів. Ми охопили майже всі на відкритті. Тому я гадаю, що кожен може доєднатися і стати в числі тих студентів, що вже це зробили. Здавати кров, плазму можуть тільки студенти чи будь-хто із Дніпра, будь-хто бажаючий? Дякую за запитання. Незважаючи на те, що проєкт ініційований студентами міста, це зовсім не означає, що інші не можуть долучитися до цього. Але потрібно розуміти, що це можна робити лише з 18 років, тому тим, кому ще немає, ростіть, наближайте перемогу якимось іншим чином, а тим, кому вже є 18 років, вони, звичайно, можуть долучатися до нашого проєкту та здавати плазму. Пані Лизавет, є якісь критерії відбору учасників акції, що саме від них вимагають? Так, як сказала пані Марія, ця людина повинна досягати 18 років, вона не повинна палити біля року, вона не повинна пити алкоголь протягом 48 годин, вона потрібна займатися спортом, бути за здорове питання, та вже ж за 24 години вона повинна їсти тільки каші, пити мінеральну воду, овочі та фрукти. Ось тому, якщо ця людина не за здоровий спосіб життя, ми не рекомендуємо здавати плазму крові. Але я хочу доповнити, що проєкт так вийшло, що вже підтримує здоровий спосіб життя. Тому, щоб здати плазму, це, звичайно, не просто сходити кудись, це потрібно підготуватися. Весь перелік того, що потрібно робити, що не можна робити, є під час реєстрації. Ми трошки
потім розкажемо про це. Тобто ви можете з цим всім ознайомитися, нічого складного немає, але декілька днів потрібно буде себе трішки обмежити, якщо ви в звичайному житті себе не обмежуєте. Ну так, це не просто сходити в магазин чи просто відвідати лікаря, а це вже якась певна місія, це твоє здоров'я, яким ти ділишся, в принципі, з іншим. Скільки вже учасників долучилось, скільки вже чого зібрали? Так, дивіться. Ми маємо дані лише з тієї реєстрації, що ми маємо. Тому станом на зараз біля 50 осіб вже зареєструвалися та протягом тижня планують піти здавати плазму. А скільки ми зібрали коштів, ми ще вам не можемо такого розказати, тому що ще не було зустрічі з представниками благодійного фонду, на котрий ми збираємо ці кошти. А трішки згодом ми зможемо вам розповісти, коли буде ця інформація, вже, напевно, в інших ефірах. Так, зрозуміло. Пані Елизавета, як саме відбувається процес здачі, де, о котрій? Це відбувається на проспекті Богдана Хмельницького, адресою, я чесно, я не пам'ятаю будинок. Ви повинні пройти реєстрацію, потім ви підете здавати кров з пальця, потім ви будете пити, потім ви йдете на консультацію з лікарем, потім чайок з печивом, та потім вже плазму крові здавати. Ось. Хочу додати, уточнити адресу. Біофармаплазма знаходиться за адресою проспект Богдана Хмельницького, 17. Будь ласка, звертайте увагу на адресу, коли ви йдете, тому що поруч є банк крові при лікарні, але це зовсім інше приміщення і зовсім інша організація. Тому що доєднатися до акції ви зможете лише за цією адресою і в цьому пункті здачі плазми. В іншому, на жаль, немає такої можливості це зробити. І хочу зазначити, що не кожен зможе здати кров, навіть якщо він дотримався усього, що він зробив, тому що перед здачею плазми є дуже багато етапів, на котрих перевіряють ваш стан здоров'я, тому що, по-перше, це повинно бути безпечним для вас. Тому на початку, як вже зазначала Єлизавета, вас перевіряють загальний аналіз крові, а потім ви заповнюєте необхідні документи. І лише після консультації лікаря, лише після того, як ви поповните рівень глюкози в вашій крові, вип'єте чайочок та щось з'їсте, що там пропонують, ви можете піти на здачу плазми. І там весь цей процес контролює дуже багато людей, дуже багато медиків, що мають певну освіту, тому що якщо під час здачі плазми вам стає погано, вони перші це помітять і припинять цей процес. Тому що, повторюся, це повинно бути безпечним для вас, і на кожному етапі здачі плазми це забезпечується в плазмоцентрі. Дякую, Марія, за уточнення. Як саме реєстрація проводиться, де люди можуть зареєструватись і дізнатись про те, коли їх саме чекають? Ви можете знайти це в інстаграмі студентства міста Дніпра, та я вважаю, у кожному університеті міста Дніпра вже є ця інформація у соціальних мережах. Університет Альфреда Нобеля розмістив це у своїй сторінці студентського парламенту. Сьогодні чи завтра буде, я зв'язалася з СММ, спеціалістом офіційної сторінки Нобеля, та там також буде ця інформація. Тому я вважаю, що ви можете знайти цю інформацію у молодіжному центрі Дніпра, студентства Дніпра, університету імені Альфреда Нобеля та багатьох інших. Ось. Які пункти учасник має пройти для реєстрації? Що там є? Давайте я вам розкажу. Так. Ніякої супертаємної інформації ми не просимо. Усе необхідне для того, щоб зареєструвати та попередити представників біофармаплазми, що ви прийдете, і що саме в цій акції ви берете участь, тому що у них є дуже багато різних акцій, і потрібно розуміти це, приходячи туди, тому що працівники не розуміють ваших думок, їм потрібно це про це сказати. А в цій реєстраційній формі ви повинні зазначити лише ваше ім'я, щоб ми могли до вас звернутися, номер телефону, а зазначити ваш вік, тому що якщо ви не уважно прочитали все, що було до цього, ми вам і написали, що вам немає 18 років, ми ще раз з вами зв'яжемося і скажемо, що вибачте, але так не працює. І зазначити хоча б приблизну дату, коли ви плануєте піти на донацію, щоб ми могли відслідковувати кількість людей, що туди приходять, тому що, на жаль, місця обмежені, їх там багато, але щоб ви не стояли в черзі, тому що ваш час дуже цінний, ми намагаємося це контролювати. Після цього ця інформація просто йде до представників, щоб вони розуміли, в який день, хто і скільки людей приходить. Особисто ви брали участь у цій акції? Ні, бо в мене є противопоказання, але я б дуже хотіла. Так, залюбки. А ви, Марія? Представники нашого молодіжного центру Дніпра на цьому тижні разом з командою йдуть туди, ми будемо долучатися. Я сподіваюся, що у більшості вийде за станом здоров'я долучитися до цього. Я хочу зазначити, що здача плазми і здача крові – це трішки різні поняття. Так. Тому що здача плазми передбачає те, що деякі компоненти вам повертаються, і через це здача плазми може відбуватися частіше, тобто раз в два тижні. Тому не переймайтеся, якщо щось, можна декілька разів брати участь у цій акції.
Ну і це ж, певно, корисно для здоров'я, так? Так, коли... це корисно для здоров'я. Медики нам розповідали, я коли це послухала, я така, буду ходити кожні 2 тижні. Ну треба вже робити якийсь графік, тому що, як не крути, навіть якщо ми ведемо дуже якийсь здоровий спосіб життя, так, все одно навколишнє середовище, те, що відбувається навколо, і стреси якось впливають на наш організм. А здача плазми – це такий своєрідний допоміжна очистка вашого організму, яка дуже так... добре на вас впливає, тому нічого страшного в цьому немає. А я ж кажу, кров не висасують усю, повертають потрібні елементи і беруть лише те, що можна взяти. Єлизавета, допоки триватиме ця акція, чи допоки ви вже назбираєте, чи якийсь певний термін є, чи скільки учасників буде залежати? Ця акція буде до 25 серпня, тому є ще час доєднатися, хто не доєднався. Доповнюю, що потрібно зайти на соціальні мережі майже будь-якого університету, там знайти всю необхідну інформацію. Далі що? Після того, як закінчиться ця акція, ви підраховуєте, так? Зібране. Ми підраховуємо зібране. У нас є приблизна кількість людей, що має взяти участь у цій акції, щоб ми змогли це виконати. Це 370 осіб, як мінімум. Uh-huh. Тому ще є дуже багато вакантних місць та можливостей долучитися. Є ще багато часу. А після цього ми купуємо автомобіль та презентуємо цей підрозділ, що був. Ми, звичайно, запрошуємо усіх, хто був дотичний до цього, представників університетів, тому що без студентства і без людей, що до цього доєдналися, навіть якщо вони не студенти, цього б не сталося і не станеться. Звісно. Вже знаєте, де саме, яку саме автівку будете купувати? У нас є декілька варіантів, але все це не можна якось забронювати, це не можна прогнозувати. Ми будемо відштовхуватися від того, яку суму ми зможемо зібрати. Якщо ми зберемо більше, ми зробимо кращу автівку або ще щось придбаємо підрозділу в залежності від потреб, що будуть на той момент. Зараз підтримуєте зв'язок з цими військовими студентами і що вони вам ще говорять? Можливо, ще якісь допомоги і акції ви плануєте проводити на користь їм? Дякую за запитання. Зараз дуже багато чого роблять для підтримки і Збройних сил України, і студентів, як університети нашого міста, так і студенти, що переїхали і були релоковані сюди, а декілька вузів релоковані на Дніпропетровщину. А вони, як ніхто, розуміють важливість цього питання, як ніхто розуміють, наскільки потрібно допомагати. Ми підтримуємо зв'язок з студентами, що зараз залишаються там. А вони дуже оптимістично налаштовані, вони розуміють, що ми намагаємося робити усе для їх підтримки і для нашої допомоги, звичайно, трішки складно, тому саме такі акції і повинні бути, щоб ми змогли їх підтримувати. Звичайно, акції на підтримку Збройних сил України і студентів в подальшому будуть. Зараз у нас є ця акція, і ми усі разом можемо до неї долучитися, якнайшвидше закрити, щоб ми змогли продовжувати це далі. Дякую. Єлизавета, з чим виникають складнощі? Можливо, складно зібрати цих учасників, складно організувати цей процес? Так, зараз це складно, тому що люди чомусь думають, що війна вже закінчилася та не потрібно допомагати українцям та Збройним силам України. Але війна, на жаль, не закінчилася. Та повторюю, що я говорила на початку, чим раніше ми допоможемо нашим військовим, тим швидше закінчиться війна. Тому потрібно реєструватися, тому кому дозволяє здоров'я, потрібно йти та допомагати нашим військовим. Не тільки військовим, потрібно допомагати та переселенцям, всім потрібно допомагати. Але зараз, коли є така акція, коли яка може допомогти зараз нашим військовим, потрібно йти зараз. Я хочу доповнити, що якщо комусь страшно йти одному, у нас є зв'язок з усіма університетами нашого міста через голів органів студентського самоврядування, і ми зробили такий своєрідний графік, коли який університет йде. Тому ті студенти, котрі не розуміють, що робити, не розуміють, як це організувати, як піти самому, вони можуть дізнатися в свого університету, в яку дату збирають студентів з цього університету, організовано, щоб піти. Це зовсім не означає, що в інший день не можна йти, але щоб було легше простіше і контролювати цей процес, і залучати людей, тому що якщо йде якась компанія друзів, то це і веселіше, і простіше. Був організований такий графік, тому ви можете про це дізнатися, напевно, на сторінках університетів, саме студпарламентів, або зв'язавшись з головою органу студентського самоврядування вашого університету. Ви назбираєте на автівку, ви її придбаєте. Далі цю автівку ж треба передати на зону бойових дій, на фронт нашим військовим.
Як це буде відбуватися? Звичайно. Через кого? Звичайно. Ми організуємо цей процес, як тільки вийде придбати автівку. У нас є зв'язки з студентом, що там перебуває. У нас є розуміння, через кого можна передавати, хто тут знаходиться з його найближчих родичів або друзів у місті Дніпро. Тому це не буде ніякою проблемою. Все буде дуже швидко, оперативно. Головне, щоб ми змогли дійти до цієї цілі, і ми це зможемо зробити. Тому що наше студентство, воно просто неймовірне. Потрібно лише показувати, що можна робити, а вони все будуть робити самі. Окрім автівки, можливо, ще щось хочете передати заразом? Заразом? Так. Звичайно, дуже хочеться передати щось з дому цим хлопцям, можливо, що знаходяться там. Можливо, дніпряни залучаться і будуть знати, що можуть підтримати, да, і щось передати. Так, окрім того, що за потреб якийсь або продукти, або ще щось, дуже хочеться підготувати якусь таку пам'ятну для них річ, щось привезти з дому, тому що цей хлопець з нашого міста, я гадаю, що там в підрозділі також є інші. Напевно, ми зробимо щось таке символічне хоча б, щоб передати і підтримати їх, і це буде з нагоди... з нагоди свята нашого державного, тому я гадаю, що... Дня Незалежності. Незалежності, дякую. Тому я гадаю, що це буде і символічно, і гарно, і приємно для хлопців, і дівчат, що там знаходяться. Як дніпряни можуть долучитися, якщо хтось бажатиме щось ще передати військовим нашим? А коли ми будемо розуміти, що збір завершується, і ми вже готові передавати цю автівку, на ресурсах як студентства Дніпра, як молодіжного центру, так і університетів наших закладів вищої освіти, буде розміщено пост про те, де, коли, що можна зробити, щоб передати щось туди нашим хлопцям та дівчатам. Дякую. Єлизавета, ваші побажання дніпрянам, які можуть ще долучитись до акції? Дніпряни, якщо у вас є можливість та ви хочете допомогти, а я вірю, що ви хочете, обов'язково долучатися до цієї акції та після закінчення цієї акції долучайтеся до збіру, який Марія назвала, та все буде Україна. Так. Так. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Нагадую, ми сьогодні говорили про донорську акцію «Студенти Дніпра заради перемоги». В гостях нашої студії були менеджерка молодіжного центру Дніпра, заступниця голови громадської організації «Студентство Дніпра» Марія Волошина та голова комітету організації студентського парламенту університету імені Альфреда Нобеля Єлизавета Скопець. Дякую, що завітали. Дякую. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».